Конгрес на низькому старті. Вже із початку нового тижня американські законодавці повернуться до роботи, а відповідно мають повернутися до розгляду пакету фінансової допомоги партнерам, а в якому українська частина. Чого очікувати? На якому все зараз етапі, які перші коментарі надходять з Держдепу і Білого Дому? Все з'ясовував наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Онопченко. Головне, що відбувається зараз, переговорники знову відновлюють роботу після новорічної паузи. Так, Конгрес пішов на канікули із невиконаним домашнім завданням, не домовившись із Білим домом щодо міграційної політики. Без цього не буде і голосів за пакет. Ну і от зараз, за словами сенатора Кріса Мерфі, переговорна група на стадії роботи над текстом. Переговорники працювали віртуально, навіть під час різдвяних канікул. Потім зробили таки очікувану паузу на новорічні дні. Ну і от Мерфі сподівається, що, процитую, досягти домовленостей вдасться хоча б з найближчого понеділка, коли Сенат відновить роботу після свят. Проте зазначив, що гарантувати такий підсумок переговорів неможливо. Каже, тут цитата, шанси на успіх ніколи не були астрономічно великими з того моменту, як ці два питання пов'язали разом. Неофіційно представники американської адміністрації теж зізнаються, що голосувати пакетом було помилкою, але хотіли краще, хотіли дати можливість законодавцям не лише проголосувати за гроші для партнерів, але і мати чим похвалитися перед виборцями. Мовляв, ви були гроші на кордони. На жаль, це не спрацювало. Що в цій ситуації добре, Радбез США підтверджує, що в рамках останнього пакету військової допомоги передав не всю зброю одразу, тобто перебоїв із поставками, поки конгресмени не визначились, не буде хоча б тому, що озброєння відвантажують частинами. Завжди є затримка на дні та навіть тижні, щоразу, коли ми виділяємо такі пакети. Тому та зброя, яку ми виділили у пакеті від 27 грудня, і досі не вся доставлена в Україну. Вона прийде найближчими днями та тижнями, але після цього, якщо не буде додаткового фінансування, у нас немає чарівного горщика, звідки ми могли б взяти гроші для допомоги Україні. Тому Білий Дім так хоче, щоб Конгрес поквапився, бо січень для американських політиків місяць складний. Ну і далі є ціла система дедлайнів, про яку я хочу вам розповісти. 19 січня – перший, 2 лютого – другий. Це необхідність домовитися щодо бюджету Америки в цілому. Бо поки домовленості тут в Конгресі тимчасові. Із 12 законів прийняли лише один – NDA, військовий бюджет. Ну і тут є ризик. А включати українські гроші в ці великі домовленості чи голосувати окремо? І, скоріш за все, вирішать, що окремо. Далі. Республіканці мають дві величезні передвиборчі події – 15-го кокус в Айові і 23-го у Нью-Хемпширі. Ключові штати. Всі кандидати-республіканці битимуться за голоси, тому говоритимуть про міграцію. І є внутрішні розмови, що здати позиції до цього моменту і домовитися з Білим домом щодо міграційної політики вони не хотіли би. Так-так, саме з політичних міркувань. Тому, судячи з усього, навіть якщо Сенат і збере голоси, то нижня палата може тягнути, тобто тягнути до кінця січня. Але тягнути так довго вважає неприпустимим адміністрація Байдена. Адже від нових траншів і поставок напряму залежить ситуація на фронті. І про це каже речник Держдепу. Ситуація на фронті буде дуже складною без додаткової допомоги з боку Сполучених Штатів. І ми вважаємо, що допомога має продовжуватись. І думаємо, Конгрес має це розділяти, оскільки ставки дуже великі. Втім, ні, ми не думаємо, що Путін досяг якихось своїх стратегічних цілей і не досягне. При цьому на майбутнє, тобто вже після отримання цього пакету, адміністрація хотіла би змінити пріоритети щодо фінансування. Давати не саму лише зброю, а допомагати у виробництві цієї зброї в Україні. Ми продовжимо підтримувати Україну. Це політика США. Стільки, скільки буде треба. Але це не означає, що ми плануємо тримати цю підтримку на тому ж рівні, який був у 2022 та 2023. Не думаємо, що це буде потрібно, оскільки мета перетворення в самій Україні – дати їй стати на ноги, допомогти побудувати власну промислову базу, власне військове виробництво, щоб Україна могла і фінансувати, і отримувати зброю самостійно. А поки ми не на цьому етапі, і тому так важливо, щоб Конгрес проголосував за додаткове фінансування, тому що поки ми не на стадії, коли Україна могла б захищатися самостійно.
Тому команда Байдена вже із понеділка вмовлятиме конгресменів розглянути пакет першочергово. Провести його хоча б через Сенат, бо це вже буде півсправи. Ну а далі домовлятимуться із Палатою представників, із якої можуть виникнути свої складнощі. Тобто попереду величезний політичний процес, за яким і вся Америка, ну і вимушено ми з вами, слідкуватимемо весь січень. Із Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».